Це металеві відтиски фотографій Сергія Параджанова. Два тижні тому їх знайшов освітлювач кіностудії Довженка. Ось ці чотири кліше для газети «За радянський фільм». Вони 65-66 року. Вони експонуються вперше. В нашій виставці експонуються вперше. А це малюнки кінорежисера Сергія Параджанова. Він казав завжди: я не дозволяю називати мене художником, я не художник, я кінорежисер. Але насправді його замальовки, його малюнки – це також велика спадщина, яка ще чекає на свого дослідника. Вони їхали подивитись рідкісну базиліку, це в Грузії, і їм зустрівся овчар, пастух Карло. Така начитана, ерудована людина. 300 експонатів можна побачити в музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського в Чернігові. Серед них – особисті речі Сергія Параджанова, його світлини, листи, малюнки. Їх, каже Олена Оганесян, почали збирати 20 років тому, хотіли зробити музей. Але і по сьогодні, як бачите, музею нема. І вже років 15 тому ми визначили, що якщо немає приміщення, що був музей, то треба хоча б зробити пересувну виставку, експозиції, з якої буде складатися з власних речей Параджанова або з приватних колекцій людей, які з ним були особисто знайомі, найближче оточення Параджанова. Поїхали містами, де він знімав фільми, а потім визначили, що можна поїхати тими містами, де він відбував термін покарання в Україні. Ось ця виставка, вона вже побувала і в зонах, і в будинках, сільських будинках народної творчості, в провідних музеях. Тут можна побачити фотографії Вінісіо Рохаса з Коста-Ріки, зроблені в Грузії. У нього була плівка, 18 кадрів, і спишка. І він не знайшов батарейки для своєї спишки. Прийшов, Параджанова не було вдома. От він зайшов в будинок, а його не було вдома. І він швидесенько сфотографував те, що побачив. Юрій Мечетов з Грузії фотографував Параджанова упродовж останніх 12 років життя режисера. Знімав його, якщо до Параджанова хтось приїздив в гості, а до нього приїжджали і Висоцький, і Тарковський, і Ален Гінзберг, ви бачите, і Марчелло Мастрояні. Тут є отака панагія, ось вона. Це Сергій подарував Світлані, коли вона приїхала до нього в Тбілісі. Срібло і перламутр. Вона відкривається, і там можна покласти волосся коханої людини. Побачити виставку в Чернігові можна впродовж місяця. Наталія Гоман, Тетяна Крижева, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.